Зараз заховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Мандруємо 18 січня, саме сьогодні. Що ж сталося в історії? Тож, Еліна, що нам ти підготувала? Що і нам так, розкажеш? Так, по-перше, у 1605 році вперше опублікували роман Сервантеса «Дон Кіхот». У липні 604 року автор за невідому суму продав права на публікацію першої частини роману книгодавцю Франциско де Роблесу. Друк був завершений у грудні, і після надходження у продаж роману одразу здобув великий успіх. Причому переважна частина накладу, який становив 400 примірників, була направлена в Новий світ, оскільки видавець вважав, що в Америці виручить книжку за більші гроші. До Ліми надійшли тільки 70 примірників, оскільки інші затонули разом із кораблем. Ось так, не завжди наші плани здійснюються, але тут не потрібно нікого в цьому звинувачувати, адже ми сталося, самі нічого не можемо повністю контролювати. Так, лише один Бог знає, що може бути. 1805 рік. У Харкові відкрито перший у Східній Україні університет. Клас. Тим часом, в 1861 році запатентований змивний туалетний бачок. Мені нічого здається, собі. Одна хоч корисна новина з усіх цих. Ні, звісно, книга – це дуже добре, так? Але якраз вона з туалетним бачком, якраз, можливо, під час сидіння там і буде. 1912 рік. Члени експедиції Скотта першими у світі прибули до Південного полюсу. Так, а ми подорожуємо далі. 1991 рік. Почалася операція «Буря в пустелі». Американські авіанальоти на Ірак. До речі, зараз... Продовжується. Так, але, звісно, не Ірак, вже Іран, все інше. Друзі, також згадуємо, хто ж в цей день народився, тому що це дуже пов'язано з нашою темою. 1706 рік. Бенджамін Франклін. Політик, видавець, вчений, винахідник, цивільний активіст, письменник і дипломат. Один із засновників Сполучених Штатів Америки. А вже у 1942 році народився Мухаммед Алі. Касіус Клей, як його ще називають. Він був американським боксером, чемпіоном світу у найважкішій категорії. Єдиний спортсмен, хто тричі повертав собі найвищий титул. До речі, останній бій він провів в 1981 році проти Тревора Берпіка і програв його. На цей час в Алі вже була прогресувала хвороба Паркінсона. В 1996 році Алі, як великий спортсмен, вшановується правом запалити олімпійський вогонь в Атланті. В 2001 році в прокат виходить художній фільм про боксера Алі. До речі, друзі, чому ми згадували таких персонажів цікавих? Тому що тема сьогоднішнього нашого ефіру, як ви вже здогадалися, це генії. А також, зокрема, ми згадаємо і саме дітей-винахідників, тому що сьогодні також день дітей-винахідників. А згадаємо, які винаходи саме зробили українці, до чого ж тут наші генії, чому наші генії не поступаються всім іншим, друзі. А ми вам бажаємо смачного сніданку, готуйтеся приймати хорошу інформацію, легку, яка вам сьогодні покращить настрій і приноситиме тільки позитив. Голос, який говорить до кожного. Радіо «Голос надії».